Він був американським вченим, котрий відправився проводити дослідження у Карпатах. Щось пішло не так. Тепер він супергерой Рись. Які випробування чекають на вченого, дізнатись можна, прочитавши перший закарпатський комікс, який, до речі, має особливий підтекст. Ця ідея зароджувалася досить довгий період. Є певні підтексти, і саме в цьому, в Рись початок, основний підтекст – це боротьба зі страхами. Ми хочемо, щоб вони не боялися. Не боялися багатьох речей, не боялися говорити за себе, не боялися виглядати не так, як всі інші, не боялися робити деякі речі, які можуть змінити їхнє життя. А ось так виглядає Рись після перевтілення. Вона зовсім не страшна, однак сильна. Ілюстратор розповідає, комікс дещо нетиповий, адже зображений у чорно-білих тонах, а ще текстова історія переважає ілюстрації. Спочатку це був професор Балтазар Кай Маунт, який ставив експерименти у нас в наших горах Карпатах. Невдалий експеримент його перетворює на такого мутанта Рись. А тут він якраз от побачив себе, ну, відображення в битому склі, і в принципі там він вже починає усвідомлювати, в що він перетворився. Ну, такий свого роду шок такого неминучого перетворення. Знайти комікс можна у бібліотеках, також у книжкових крамницях. У Рисі вже з'явилися перші фани. Я коли перший раз брав, думав, що це буде повністю все в ілюстраціях. Ні, тут є така досить потужна насправді історія і є ілюстрації. Тобто і того, я б сказав так, на 50%, там кожну по-різному можна дивитись. І це, напевно, добре. Автор, юрист за фахом, каже, вже працює над новими пригодами, які чекають героя. Обіцяє, намагатимуться видавати комікс щокварталу.